Були у міжнародному розшуку за серію злочинів, зокрема вбивство. У Луцьку затримували небезпечних іноземців. Працівники Служби безпеки України встановили, що зловмисники, аби уникнути кримінальної відповідальності, переховувались у Луцьку. Попередньо їх підозрювали у вчиненні злочинів, пов'язаних із діяльністю організованих злочинних груп. Відтак, за рішенням Луцького міськрайонного суду, утікачі перебуватимуть під вартою.